Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні новий етап нашого дипломатичного марафону. Ще 4 розмови з європейськими лідерами, з президентом Європейської Ради, з прем'єр-міністром Бельгії, президентом Естонії та прем'єр-міністром Ірландії. Поінформував їх про ситуацію на полі бою, про важку ситуацію на Донеччині, про постійні російські штурми і той факт, що Росія не рахує своїх людей, не жаліє місцевих і не зупиняється перед будь-якою злочинною активністю. Цьому можна і треба протиставити лише новий рівень сучасної військової техніки, який може отримати Україна від партнерів. Я дякую всім лідерам, які нам допомагають за розуміння, що саме зараз настав час для нових потужних рішень, для нової потужної підтримки. Вільний світ має все необхідне, щоб зупинити російську агресію і привести державу-терориста до історичної поразки. І це важливо. І не тільки для нас. Це важливо для глобальної демократії, для усіх тих, хто цінує свободу. Тим більше це важливо зараз, коли Росія ще й збирає сили для чергової ескалації. Разом з партнерами маємо зробити і робимо все, щоб вже зараз господарям Росії стало зрозумілим, жодна їхня ескалація їм не допоможе. Поразка російської агресії має залишатись безальтернативною попри всіх і все, кого і що Росія буде намагатися кинути у бій. Я дякую пану президенту Європейської Ради за розуміння ще й того, наскільки важливою є незмінність підтримки України у цьому протистоянні, в якому Росія намагається виснажити усіх нас, українців, європейців, інших партнерів. Має бути чіткість сигналів. Сигналів, що ми пройдемо увесь шлях до поразки російського терору. Ми пройдемо разом та зі збереженням стабільності в Україні і фінансової, і соціальної. І саме тому фінансова підтримка була однією з головних тем моєї розмови з Шарлем Мішелем, а також зброя і подальша європейська інтеграція України. Дякую прем'єр-міністру Бельгії за підтримку наших дипломатичних зусиль, зокрема нашої формули миру, всіх її принципових елементів відновлення безпеки, відновлення нашої територіальної цілісності, відновлення справедливості. Впевнений, що лідерство Бельгії допоможе нам досягти чесного миру і дякую за готовність реально наближати мир, збільшуючи збройну підтримку нашої держави. Вже надана бельгійська оборонна допомога суттєво посилила нашу державу, і ми домовилися сьогодні, що наші команди працюватимуть над новим постачанням. Я дякую президенту Естонії та усім естонцям за нові рішення на посилення нашого захисту. Також обговорили з паном президентом наші подальші кроки в європейській та євроатлантичній інтеграції. Я дякую Естонії за дуже потужне представництво інтересів України в Європі. Навіть коли хтось сумнівається, Естонія знаходить аргументи, як підтримувати Україну і як посилювати санкційний тиск на Росію. Дякую новому прем'єр-міністру Ірландії за готовність продовжувати курс Ірландії на всебічну підтримку України. Домовились про потужну енергетичну підтримку і подякував Ірландії за заморожування російських активів. Будемо працювати разом, щоб ці кошти пішли на відновлення України. Загалом, за час від мого візиту у Вашингтон, я провів вже близько 30 переговорів з лідерами і представниками держав-партнерів, і буквально відчувається щодня, як рішучості світу подолати російську агресію стає все більше. Я дякую усім, хто допомагає нам захищати Україну і свободу. Дякую усім, хто воює за незалежність. Сьогодні хочу особливо відзначити бійців 46-ї окремої аеромобільної бригади за хоробрість і стійкість при захисті Соледару. Дякую вам, воїни. Дякую всім, хто працює на посилення України. І ще одне. На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства 4 осіб – Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равлієвича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу
не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Служби працюють. Слава Україні!